Я хочу, щоб всі любили один одного. Я хочу вільну державу. Я хочу, щоб все було добре. Я правда щасливого майбутнього. Я хочу, щоб ніхто не плакав в Україні. Я хочу, щоб усі люди були добрими. Я хочу, щоб світило яскраве сонце. Я хочу, щоб були щасливі діти. Я хочу, щоб наші чоловіки перемогли. Ми за мир Україні! Діти за мир Україні!